Лофеця 20 грудня 2020 року. Саме тут, в Лофецькому будинку культури, буде відбуватися зустріч із Вахтангом Кімпіані, якого привезла і Ніна Алєєва сьогодні. Саме сьогодні, об 12 годині. Ідея цієї книжки, ну тут я вже буду про книжку розповідати, народилася достатньо давно. От в листопаді місяці була чергова річниця такої вікопомної події, коли 18 листопада 1989 року літаком з Уралу повернули в Україну тіла трьох українських дисидентів – Василя Стуса, Юрія Литвина та Олекси Тихого. І це була велика подія, я про неї навіть починаю фактично книжку з розповіді про цю подію. Я, на жаль, ну, тоді ж не було соціальних мереж, не було де дізнатися, не було місця, куди можна зазирнути і побачити, що от завтра таке відбуватиметься. Я не потрапив на цю подію. Але через кілька днів я побачив людей, які там були, і приїхавши до нашого міста, де я тоді жив в Миколаєві, на півдні України, вони почали розповідати, що от була така подія, прізвище Стус я вже чув, але ніяк не асоціював. Тобто, ну, був якийсь чоловік, от носив прізвище Стус, не більше. І тут людина розповідає, що це були там три поети, хоча Олекса Тихий поетом не був, а боровся за українську мову, але три людини, пов'язані зі словом, яких комуністи вбили, і ви не повірите, от ці очевидці, які були наші земляки на тому перепохованні, що весь Київ був синьо-жовтий, це були тисячі і тисячі людей. І от мене тоді, ну я був в школі студентом першого курсу, мене це дуже вразило. Він каже, ми проходили повз будівлю КГБ, і люди показували кулаки, листопад 89-го, тобто КГБ ще існує. Каже, ми показували кулаки у вікна КГБ, і ті люди за фіранками дивилися, і нічого нам не могли зробити. І люди приїхали натхнені, хоча, звичайно, подія була сумна, але зрештою три герої повернулися в Україну, і відповідно такі хвилі по воді пішли далі. І я почав, ну, думати, от хто ж ці люди, заради яких десятки тисяч людей поїхали до Києва і зрештою підняли на той момент ще заборонені синьо-жовті прапори. А тепер, коли ми бачимо, їх є кілька і кольорових фотографій, то ми бачимо на цих фотографіях навіть червоно-чорні прапори. І це означає, що були якісь відчайдухи, які піднімали і прапор ОУН, прапор визвольних змагань. Тобто, фактично, це була велика подія. І мені пощастило, що в тому самому місті, де я жив, знайшовся один чоловік, який знав Стуса особисто. Це був повстанець Петро Степанович Саранчук, який посидів в совєтських таборах 28 років, спочатку за УПА, а потім, як і Стус, за антирадянську агітацію та пропаганду. І він сидів з ним в Мордовії, і потім я знайшов спогади Стуса про цього чоловіка, що власне визначило довіру до його слів. І от ця людина мені почала розповідати, яким Стус був. Потім мені пощастило познайомитися з Лурком Лук'яненком, з Василем Овсієнком, з іншими людьми, які або сиділи зі Стусом, або знали Стуса, або чули про Стуса з перших вуст від тих, хто з ним був близький. І в мене в голові почала складатись певна картинка, я забув сказати, Микола Горбаль, політв'язень, захист якого, власне, і є суті цієї книжки, бо саме через нього фактично формально Стус потрапив під приціл КГБ вдруге. Отже, і Горбаль, який сидів на Миколаївщині якраз в тюрмі, і він мені розповідав про Стуса. Одним словом, ця людина якось увійшла в моє тоді ще студентське життя. Але, будучи студентом, я почав писати статті для місцевих незалежних газет, тоді ще був сам видав, тоді в Литві друкували ці на ксероксі зроблені газетки, і я теж почав писати до цих газет, ще будучи студентом-істориком, і фактично раз за разом наповнював себе, а потім, відповідно, тих людей, до кого я звертався, знанням про українських політв'язнів, про тих людей, які от зробили Україну от наявною. Тобто, бо, звичайно, совєтська державність – це специфічна річ, зараз не буду про це. Але оці люди мріяли про велику Україну, вільну Україну від комунізму, Україну, в якій всі будуть різними, але водночас зможуть реалізуватися. І от тоді, коли так сталося, я став журналістом, пишучи які замітки, то тема дисидентів для мене стала визначальною, і я написав сотні статей, а потім, працюючи на телебаченні, вже пів сотні сюжетів або фільмів окремих. І є ж така програма «Історична правда», вона є на Ютубі, можете подивитись, то там десятки випусків про різних українських політв'язнів,
важко сказати, про кого ми ще не робили окрему програму або збірні, ну, то залежить вже від тематики, яку ми придумаємо. Тому Стус для мене це давно знайома людина, на жаль, я знаю тільки тих, хто його знав, але водночас я так собі думав, що от колись, можливо, ми дізнаємося, що там в архівах КГБ, і ми перевіримо, от всі, знаєте, бо все-таки усні свідчення для історика, для краєзнавця, це важливо. Але часом люди перебільшують, або не знають, або щось чують і не дочувають, ну, як завжди. І от наступив момент, 2015 рік, коли, згідно спочатку ініціативи Інституту національної пам'яті, а потім згідно рішення Верховної Ради, а потім згідно підпису президента, почали діяти так звані декомунізаційні закони. І багато хто недооцінює, думає, що це лише про пам'ятники і про вулиці, нічого подібного. Закони про декомунізацію стосуються, зокрема, і це для мене, як для журналіста, найважливіше, абсолютний, повний доступ до всіх матеріалів репресивних режимів, ну, комуністичного і трохи нацистського, тобто тих режимів, які знищували або боролися з українцями протягом ХХ століття. Очевидно, що це стосується того, що збереглося. Ну, тобто, чого нема, того вже нема. Щось в Москві, щось спалено, щось приховано, таке теж може бути. Але збереглося, насправді, дуже багато, це десятки кілометрів полиць, які, очевидно, що треба опрацьовувати, і, слава Богу, є дуже добрі люди в архівах регіональних і обласному, і галузевому центральному архіві СБУ. І, фактично, історична правда постійно звертається чи для сайту, чи для передачі телевізійної в СБУ, надайте такі матеріали, надайте такі. До 2015-го давали том, і в ньому були закладки. Тобто незалежна Україна вже 25 років життя, але все одно є закладки. Отут можна, а тут не можна. Наприклад, справа стосується, був такий, старші люди пам'ятають, совєтський розвідчик Ніколай Кузнєцов. Ну, такий легендарний, про нього фільм «Подвиг розвідчика» і так далі. Ну, от він загинув 44-го року. Я прошу його том, ну, його справу, мені дають. І там є закладки. Отут можна, тут не можна. Тобто українська держава, СБУ в 99-му чи 2003-му році зберігають таємниці, там, не знаю, МГБ ще, чи НКВД навіть ще. Ну, тобто це якась була маячня. І от з 2015-го ці таємниці зникають. Все, що є в архіві СБУ, все доступно. Питання лише, грубо кажучи, знайти цей том. І вчергове я звернувся, ми постійно, там, раз на кілька місяців звертаємось до архіву СБУ, і я сказав, дайте, будь ласка, справу Стуса, бо мені хотілося б потримати в руках і подивитися, що, ну, от, як воно виглядає. Бо, очевидно, ми бачили вирок, ми бачили окремі документи, але корпусу текстів, оцю справу в цілісності, ніхто, ну, до мене, ну, може, одна-дві людини дивилися, але, ну, про це нема статей. І, ну, от, реально було цікаво, бо, знаєте, дослідницький інтерес все-таки, ну, завжди цікавий, там не може бути таємниць і скандалів, але просто, от, хочеться подивитись, як воно було. І тоді мені приносять 6 томів справи Стуса. Це великі папки такі, це разом кілька тисяч сторінок. І я думаю, оце мені треба спочатку перефотографувати, зараз це можна вільно робити. Думаю, перефотографую за пару тижнів, потім буду цим працювати. Як тільки я націлився на те, щоб там фотографувати, мені кажуть, у вас флешка є? Я кажу, ну є. Давайте флешку, ми вам скинемо. Їх вже відсканували на той момент. Тобто я просто через 15 хвилин виходжу з архіву СБУ, і йду додому працювати з цими матеріалами. Я прочитав, погортав, звичайно, всі ці томи, 6 томів, і, ну, мене так якось, звичайно, це бентежить, бо це наближення до людини ще ближче, бо начебто багато знаєш про Стуса, але тепер, ну, ще більше знаєш про нього. І потім там ще раз погортав і подумав, що, напевно, варто про це розказати іншим. А в який спосіб? Можу статтю написати. Але оскільки на той момент «Історична правда» вже має таку своєрідну бібліотечку, у нас вийшло 6 книг перед тим в серії «Бібліотека історичної правди», то я подумав, ну, давайте запропоную цю ідею видавництву «Віват», видає нам, видавало попередні книжки. Вони сказали, що давайте зробимо. І тому, фактично, знаєте, вдарили по руках, вони дали мені редактора. І ми, фактично, в 4 роки, я в Києві, редактор в Харкові, знову ж таки, читали ці томи, сперечались, що ми залишаємо, що ми викидаємо, бо завжди питання відбору лишається. Концепція була така – показати справу Стуса максимально без зовнішнього втручання. Тобто жоден з тих документів, їх тут сотні, вони не є правлені. Тобто якщо документ є, то він от такий, як він там є. Навіть з тими помилками, ну крім фактичних описок, бо машиністка могла там просто літеру поміняти, то в цьому нема ніякої політики, просто випадково. Тому, відповідно, ми брали повністю документи, щоб не казали, а от там в третьому параграфі там щось є таке,
що невигідно. Тому, якщо документ є, то він повністю. Це зайняло 600 сторінок з 700, які тут є. Близько сотні сторінок – це є кілька публіцистичних текстів, журналістських текстів про справу Стуса. Одну статтю я попросив написати колишнього співв'язня Стуса Василя Овсієнка. Це філолог за освітою, який провів 13 років в комуністичних таборах. Він з Житомирщини родом. І він сидів у Мордовії в 70-х роках і в Пермській області в 80-х зі Стусом. І він написав прекрасні спогади про нього, і потім нещодавно вийшла нова книжка «Життя як покута». Ну, це дуже гарна література і дуже чесні мемуари, чесні. Бо дуже багато хто, ясно, що розповідає, який він великий і яке все було просте. Він розповідає про те, як страшно і слизько, і боляче це було знаходитись в таборах або перед викликами, які табори накладають. І от Овсієнко на моє прохання написав статтю про обставини загибелі Стуса, бо це одна з таких наукових проблем. Ми насправді до сьогодні не знаємо, що сталося в ніч на 4 вересня 1985 року. І от назва статті – серце, самогубство чи вбивство. Тобто всі три ключові версії, які існують, пан Василь писав, ну, фактично, хто зацікавиться, прочитає. Це було моє прохання, щоб от показати фінал життя цієї великої людини. Інші статті присвячені різним аспектам оцих останніх 5 років життя Стуса, бо книжка «Справа номер 5» – це справа 80-го року. Загинув Стус у 85-му. Тобто, фактично, я не розказую все попереднє життя. Навіть я практично не торкаюся справи 72-го року, коли вперше Стуса разом з Чорноволом і з багатьма іншими засудили, Світличним, Сверстюком, ну і багатьма іншими. Тобто, фактично, це дійсно одна справа. Тому я хронологічно тримаюся в цих рамок 80-85. І от в цих статтях, наприклад, я знайшов унікального свідка, людину, яка останнім бачила Стуса. Це теж політв'язень, він росіянин, при тому, що він етнічний литовець, але який був вихований в Сибіру відчимом росіянином, він називався Леонід Бородін, тобто начебто росіян. Але він, причому він за поглядом монархіст, русський монархіст, який за великою неділімою Росію. І це була та людина, з якою Василь Стус сидів останні місяці в камері. Це була спеціальна така ідея кегібістів, щоб посадити, вони так робили, наприклад, садили в одну камеру єврея і антисеміта, людина, яка курить постійно, і людина, в якої астма, щоб між ними постійно були конфлікти. І от була така ідея посадити поряд українського націоналіста і руського націоналіста, і щоб вони там один одному горло перегризли. Виявилось, що вони програли, як люди культури вони знайшли спільну мову. І Бородін, вже через багато років після смерті Стуса, я поїхав спеціально в Москву, це ще було до війни, і записав з ним інтерв'ю, на жаль, незабаром Бородін пішов, з життя теж, і це таке, можна сказати, останнє інтерв'ю, де він дуже, почитаєте, дуже високо оцінює Стуса, як велику людину, як великого літератора, при тому, що, ще раз кажу, політично вони були просто, далі важко собі уявити. От і це людина, яка бачила, як Стуса забирали з камери, за що забирали, і які слова сказав Стус останні. От я назвав це інтерв'ю «Свідок уходу», тому що це був дійсно уход людини і з життя, і з історії. Більше ніхто його живим не бачив. І от це було важливо для мене пояснити цю от історію, як це відбувалося. Ще одна публікація присвячена доволі поширеній такій темі, що от начебто Василя Стуса було вбито через висунення на Нобелівську премію. Що, мовляв, 85-го року його висунули на Нобелівську премію, а оскільки її дають тільки живим, тому кегібісти його і вбили. Я про це, звичайно, теж чув, і от Василь Васильович Овсієнко, який є, можна сказати, співавтором цієї книжки, він теж про це писав, про це всі дисиденти казали, і Левко Лук'яненко про це писав не раз. Як історик, я ж працюю з документами, я аналізую різні свідчення, я не відкидаю цієї ідеї, але я намагаюся знайти або підтвердження, або заперечення. Я проаналізував величезний об'єм, який мені родина Стуса надала заміток, статей. Одним словом, все, що є на цю тему, і от підсумком є велика стаття «Стус і Нобель», яка фактично, на мій погляд, розставляє крапки, що насправді висунення Василя Стуса на Нобеля не було. Тобто, фактично, якщо Стус був вбитий, то він був вбитий не через це. Бо фактично висунення на Нобеля не було. Який такий молода людина зрозуміє, має слово «спойлер», так? Я поясню, чому. Щоб бути Нобелівським кандидатом, треба мати книжку. Правильно, так? Літератор він не може без книжки балотуватись на цю премію.
Жодної книжки Василя Стуса англійською мовою не існувало. Перша виходить через 2 роки після смерті. Тобто його, ну, з чим його висунуть на Нобелівську премію? Останні статті Стуса – це 65-й рік, а це 85-й. 2 книжки видані на Заході українською мовою. Нобелівський комітет не приймає публікації не англійською, не німецькою, не шведською і не французькою. Тобто, відповідно, треба мати переклад. Його не було, фізично не було. Він з'являється тільки 87-го, оця книжка, вибрані поеми, вибрані вірші. Тому, фактично, я розповідаю всю історію останніх страшних років Стуса через документи, які супроводжували цю історію з Нобелем. І остання важлива публікація, яка викликала, очевидно, вам відомий скандал з подальшою забороною цієї книжки, це стаття «Чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса?». Це велика стаття, там на кільканадцять сторінок, в якій я описую колізію, пов'язану з обставинами виникнення біля Стуса адвоката, призначеного державою Віктора Медведчука, його діяльності разом в парі зі Стусом і подальшої історії, яка Медведчука і Стуса супроводжує. Це викликало, як не дивно, викликало обурення Медведчука, адже, наприклад, ті самі публікації, ті самі сюжети на цю тему я робив не раз. Тобто це не те, що, знаєте, перший раз я розкопав щось таке, ну, суперунікальне, і от я оприлюднив, і він образився. Якщо ви зайдете на сайт «Українська правда», то ще в 2012 році там є стаття, яка фактично, ну, майже слово в слово, основні тези повторює, де я говорю про відповідальність адвоката Медведчука в тому, що Стус не мав належного юридичного захисту. Тобто я пояснюю слово «чи вбивав», бо люди часто кажуть, а чи вбивав? От я відповідаю на запитання, чи він справді винуватий в смерті Стуса, чи він міг врятувати його, як він себе поводив, як взагалі оцей 26-річний молодий чоловік опинився біля Стуса. Чому саме він? Тут є питання. І я можу про це, якщо вам цікаво, потім трошечки більше сказати. Одним словом, всі ці статті зібрані разом зі справою і разом з останніми таборовими нотатками Стуса, які мені родина дозволила використати, то фактично це такі 12 невеликих колонок чи блогів таких своєрідних, які Василь Стус написав вже в ув'язненні. І це єдине, що потрапило на свободу за 8 років існування цього табору. От уявіть, який був режим, коли за 8 років близько 50 людей не змогли передати нічого на волю, жодної інформації про себе. Тобто єдине, що вони могли, це на побаченні. Ті, що мали побачення, Стус не мав, до речі, жодного побачення. Тобто, коли на побаченні вони могли щось усно розказати, відповідно, ну і далі це передати, хтось там далі міг щось знати. Але Стусові вдалося передати на свободу 12 оцих клаптиків паперу. Я навіть покажу, як це виглядало, щоб ви розуміли масштаб. Оці паперові шматочки, це майже в натуральну величину. Тобто це були отакі маленькі клаптики паперу. Причому паперу у Стуса не було, бо не положено. Але вони працювали в робочій камері, а там були машини, яких було частково технічний папір, обмотка, такий промасляний. І відповідно вони брали цей папір, ну, відтирали його від цієї, ну, масел технічних, і на ньому практично, як знаєте, як по бересті вишкрябували, ну, якісь там дуже-дуже-дуже дрібно. Тобто тут це видно. Тобто це майже натуральну величину. І от він зміг потім скрутити цей, бо це ж кожен, якщо його знаходять з цим, це тюрма. Тобто на додачу до його 15 років ще 3 роки Володимирської тюрми або там Володимирського централу, багатьом відомого з пісні і так далі. Тобто фактично йому треба було кудись його заховати. Він його десь ховав, а потім проблеми, як його передати на свободу. Жоден, ні Лук'яненко, ні Горин, ні Овсієнко, ніхто не передав нічого, ну просто хотів, але не міг, не було можливості. І тут Стусові просто щастить, хоча в таборі це слово таке своєрідне, але йому щастить, що з ним сидить литовець Баліс Гаяускас. Це литовський партизан, який зі зброєю боровся з комуністами в кінці 40-х років, який сидить вже, увага, майже 40 років. Тобто його посадили ще в кінці 40-х, потім з короткою паузою його випустили, потім знову посадили, і він сидить, от, а це вже 83-й, здається, рік. Тобто він сидить до 88-го, щоб ви розуміли. Тобто фактично ця людина сидить вже на той момент 35 років. І цей Гаяускас має побачення з жінкою. І він погоджується оцей маленьку пігулочку, менше ніж фаланга пальця, взяти з собою на побачення. Але як? Тебе ж обшукують. Як Стус сказав, лапають тебе як курку. В кожну складку, в кожну дірку тіла КГБ заглядає перед тим, як людина йде на побачення.
Тому, коли була київська презентація, оце колишній політзек Овсієнко, коли одна з жінок запитала, а як же можна було винести такий документ, якщо тебе так обшукують? Він каже, у невимовних місцях. Відповідно, Боліс Гаяускас виносить, і потім передає, і так само виносить Ірена, його дружина, вже на свободу. А потім через Сахарова, через Москву попадає цей документ на Захід. І от тепер вони є, ці 12 колонок, 12 останніх думок Стуса про літературу, про політику. Там є відомі вам прізвища літераторів, які навіть потім добру репутацію мали, але він їх критично оцінює. Одним словом, це, на мій погляд, от все, що можна було зібрати про Стуса від моменту арешту його в 79-му році, від початку слідства і до смерті, оцієї абсолютно незрозумілої, до сьогодні, у 85-му, все в цьому тексті є. От тому, фактично, історія книжки, от я вам так згрубше розповів. Мене звуть Аліна Кретівна, я голова громадської організації. Я прийду. Громадська організація існує вже майже 2 роки. Я приватна особа, я 4 роки вже займаюся тим, що локуся організовують заходи. Це не перший захід, який організовую. Зараз от доцільно є можливість провести Лохвиць як людину для того, щоб лохвицька інтелігенція і просто зацікавлені люди могли поспілкуватися з Бахмутом і Піаніком. Це Лохвицька громадська організація? Зареєстрована вона в Києві. Зареєстрована в Києві, так. Але моя діяльність спрямована на Лохвиць. На Лохвиць. А чому себе на Лохвичину? Тому що мої пращури походять з Лохвиць. Не з Гадяча, а з Лохвиць, наприклад. Це зрозуміло, так. У мене звідси... Ви народились тут? Ні, я не народилась тут. Ага. Звідси походить моя бабуся, Людмила Васильівна Горошко, мій дідусь, Григорій Кимович Жук. Просто він, його всі називали Гриша, але він Георгій був. Ну всі знають, що я Гриша. Ну всі знають, як Гриша, так. Да. А ви навчалися тут чи в Лохвиці? В Лохвиці чи в Києві, господи, на Балакові? У мене дуже складна біографія, бо я насправді народилася в Харкові, а потім я жила ще в Кривому Розі, з 2001 року я живу в Києві, а до Лохвиці у мене шлях такий, життя мене сюди перевело, тому що я почала розпочувати свій родині, який вивів мене сюди. Я сюди приїхала, тут залишилися ще садиби моїх пращурів, ці пам'ятки. Вони за тут зараз не є, так? Є. Можна подивитися їх? Звичайно. Я з великим задоволенням. А ви нам запросите його пізніше? Звичайно, обов'язково. Я дуже люблю про це говорити, обов'язково покажу. Хорошо. І тому, знаєте, це для мене це дуже важливо, тому що мої пращури, вони були всі репресовані. І для мене дуже важливо, знаєте, якийсь такий історичний, історична справедливість, так? Тому що імена цих людей, не тільки моїх пращурів, а взагалі тих людей, які відстоювали українську державність, які постраждали від радянської влади, щоб вони були підняті, щоб ця справжня історія Полтавщини, Лохвичі була не забута, да? Була не забута, да. Тому що історія наша не починається з 42-го року, як почалася Друга світова війна, як тут історично ведеться. Тому для мене це дуже важливо. Це моя громадянська позиція. Я так розумію, тому що перевозиться і прогресивних людей, да? Так, звичайно. А що ж мені, який мені сенс не прогресивних прогулів? Грошей я на цьому не заробляю. Навпаки, я на це витрачаю свої гроші. Працюю я. Де я працюю? Я працюю в Українському культурному фонді. Ага. Так, це моє основне місце роботи, де я заробляю гроші. В тому числі і на ці ініціативи.